Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую приєднатися до закритої групи Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви можете знайти для себе плиточника для виконання плиточних робіт. Хочу вам зробити порівняння найпоширеніших відер для плиточника. Це Кубала, це Біхай і це Раймонді. Зараз я більш детально про них розповім вам. Хочу сказать россиянам: пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивілізованому мірі. Так, продовжуємо. Перший показник – це товщина матеріалу, товщина пластику. Товщина пластику, я заміряв, складає у Кубала 2,7 мм, у Раймонді 2,9 мм, у Біхая він найтонший і 2,3 мм. Це не каже про якість пластику. Вони всі не мають запаху. Звісно, цей пластик виробляється в Польщі, цей пластик в Китаї, а це вже італійський пластик. Вони мають різну шероховатість, вони різну м'якість мають. По м'якості пластика, самий м'який, як на мене, це польський пластик від Кубала. Він вигинається, він такий м'ягенький. Більш жорсткі, які тримають конструкцію, це Біхай. І, як на мене, самий жорсткий – це Раймонді. Вони, бачите, тобто їх тяжче, вони вигинаються. Так, слідуюча позиція. Це ось такі приспособи для того, щоб зливати воду з мочалочки, вижимати мочалочки. Хочу відразу зазначити, що у Кубала і у Раймонді вони йдуть під нахилом, бачите? І, як на мене, вони обидві працюють і можуть легко обидві вижимати воду. У Біхая вони стоять паралельно, вони не під наклоном, але у Біхая є можливість поставити цю приспособу в різних містах. Якщо посередині ви поставите, вона буде, як на мене, найкраще працювати, але буде вже заважати іншим питанням. Хоча у Біхая найдовше відро. По якості цих приспособ, цих валиків. Як на мене, перший погляд, воно нагадує мені з моєї дитинства, моєї дитини, конструктори. Воно все таке ж саме пластикове, воно, як на мене, ненадійне, але, як не дивно, працює. Бачите, тут є фіксація, ось штирьок, який фіксується в оцей отвір. Тому його не можна поставити в іншому місці, тому в це місце. Як на мене, Біхай дуже схожий на конструкцію на Кубалу, але у Біхая він може фіксуватися в різних місцях, і у нього є ось такий штир, який скріплює ці позиції. І товщина пластику, як на мене, у Біхая більше, ніж у Кубалу. І, як на мене, трошки надійніше. Також присутні ось такі отвори, яких немає в Раймонді. Я так розумію, ці отвори, вони треба для того, щоб не тільки в відро попала вода, а ще й на плиточника попала брудна вода. Тому що у Раймонді немає, вона гладенька, я впевнений, що вона менше розбризкує, ніж оці валики. Раймонді, як на мене, найнадійніше зробив ці речі. Валики, бачите, вони тут поставили пружинки, тут окремий блочок спеціальний, який зажимається, прикручується. Спеціальний ось такий штир, який об'єднує ці позиції. Як на мене, у Раймонді значно надійніше, і вони довше, впевнено, прослужать, чим у інших виробників. Це так. Слідуюче, мочалки. Мочалки усі приблизно однакові. І по м'якості вони також приблизно однакові. Єдина мочалка, яка у Раймонді, яка можна міняти мочалки. Якщо ви натискаєте на цей фіксатор, ви можете витягнути саму ручку і застосовувати інші мочалочки. Не треба купляти ручку. Тут разові кругом
мочалочки. Але у Кубали, бачите, тут навіть прорезинова ручка для зручності, дуже приємно тримати в руках. Слідуюче, переходимо до решоточок. Крім того, що ви викрутили воду, треба ще і промити цю мочалочку. Якщо ви подивитесь, організовано приблизно однаково у всіх. Стоять решітки, але зовсім різне виконання. Скажу про виконання. Дивіться, якщо у Кубала тут зовсім на 2,5 см можна від решітки до дна, то у Біхая приблизно біля 9 см, у Раймонді біля 7 см. І решітки, вони різні по якості. Давайте подивимося, якщо ми кубаловську решітку будемо натискати, дивіться, бачите, як вона вигинається. Я не знаю, видно, не видно. Мені досить видно, що вона вигинається. І я дивуюсь, як взагалі вона прослужить довгий час. Можливо, матеріал такий, що призначений для вигинання, але я не впевнений. У Біхая так само вигинається, грають ніжки. Подивіться, тут краще видно, що ніжки вони грають. Так само вона вигинається. У Раймонді решітка настільки міцна, що вона взагалі не має ніяких рухів. Тому у Раймонді найжорсткіша оця решітка, яка прослужить довгий час. І звісно, оця відстань від решітки до дна дозволяє, щоб осад впав і не заважав, і щоб мочалка була чистішою. По ручкам. Як на мене, ручки приблизно однакові, навіть однакова конструкція. Вони різні, звісно, ні. Але конструкція однакова, тому будемо рахувати, що ручки однакові. Так, пішли до перевернути ці вироби. Біхай, я так розумію, взяв вироб із крісел звичайних і вставив сюди, і вони фіксуються. Але за рахунок такої конструкції Біхай, він дуже високий. І, як на мене, не завжди зручно з такої висоти працювати. Але ножки фіксуються. Тобто ці коліщата можна взагалі зняти і працювати без коліщат. Ось так він пішов цим шляхом. Кубала пішла зовсім іншим шляхом. У неї тут резинові гарні ножки з одної сторони, а тут коліщата. Хоча коліщата, хочу вам сказати, що вони, таке уявлення, що з дитячих іграшок вони скрутили їх і сюди поставили. Я впевнений, що вони не прослужать, не будуть вони служити. Тому Кубала це так само, напевно, розуміє. Тому в комплекті є ще ніжки, які пристосовуються. Тому хто робить великі об'єми, хто їздить на кріслах плиточника, то Кубала досить не підходить, тому що вона її дуже тяжко пересовувати. У Раймонді ніжки найміцніші, тобто коліщата найміцніші, вони, скажімо так, прослужать весь срок служби цього відра. З іншої сторони, ні ножик, нічого немає. Ось є такий пластик, який буде ставати на поверхню. Ось таке порівняння. Звісно, ціна цих виробів різниця. Якщо Кубала і Біхай мають приблизно однакову ціну, то Раймонді приблизно в 1,5 рази дорожче. Це вже залежить від того, на який термін ви купляєте і як ви хочете, щоб ці приспособи там відбилися. Звісно, це відро купляється на декілька років, тому я впевнений, що треба задумуватися, яке ж відро купляти. По Біхаю забув розповісти, що є ось така приспособа, яку можна поцепити з боку і ось сюди покласти мочалочку. Як на мене, зручно, естетично. Так що ось такий огляд. Мені, звісно, сподобалось більше Раймонді, але ціна кусається трошки. Тому звертайтесь до мене. Я пораджу не тільки відра, тому що відра, скажімо так, а й всі приспособи для плиточника, якщо знаю, вам розповім. Пораджу, які плиткорізи,
можна застосовувати для якої плитки, і ручні, і електричні. Так що всього найкращого, звертайтесь. Слава Україні!